Так, це виноград, винний сорт Маркет. Пішов у мене в розвиток, почав розвиватися потихоньку. Плодоношення в цьому году немає, але він почав розвиватися. Дуже-дуже зимостойкий, хороший сорт винограда, сорт Маркет. Ну, насчет черенків поки не знаю, тут їх небагато. Ну, будуть в майбутньому, телефонуйте. Через рік-два будуть черенки сорту цього. Це мені його дав Олександр. Дякую тобі, Саша, привіт передаю. Ну, а наразі вирощуємо його далі. І поки ви побачите це відео, через рік-два вже будуть черенки, якщо потрібні кому. На Київщині жодну обробітку. Третій чи другий рік, по-моєму, кустику. Хорошо почав рости. Не хворіє. Росте, зимує прекрасно. Тобто хороший, устойчивий сорт. На арки кому потрібно. Виноград Маркет. Це винний сорт.